Президент міської федерації греко-римської боротьби Валерій Смирнов розповідає, Яків Пункін народився у 1921 році в Запоріжжі. Ще хлопчиком він цікавився французькою боротьбою та почав тренуватися. У 1939 році він вже потрапив у десятку найкращих борців у своїй ваговій категорії. У 1941 році він пішов до армії. У середині липня потрапив у полон. У серпні він потрапив до Німеччини, де він був 4 роки у різних таборах для військовополонених. У квітні звільнили з полону. У 1948 році повернувся у Запоріжжя. Через 3 роки він їде до Німеччини та виграє 3-й Всесвітній фестиваль молодіжних студентів. Пізніше виграє Олімпійські ігри і стає першим чемпіоном Олімпіади серед борців, першим серед запорізьких спортсменів. І протягом 12 років єдиним завдяки таким людям наш край став відомий далеко за межами. Особисто був знайомий з Яковом Пункіним майстер спорту з греко-римської боротьби Анатолій Анохін. Я трохи тренувався, а він був тренером з вільної боротьби. І він попросив Євгена Свиридова, у котрого я тренувався, дати хлопчика, який володіє більш-менш вільною боротьбою. Це була першість України серед школярів. Так, я прийшов до нього на тренування і потім на зборах тренувався під його керівництвом. По життю весь час з ними спілкувались. Були товаришами. Він був чудовою людиною. Добрим. Я ніколи не чув, щоб він на когось кричав, обурювався. Для себе він нічого ніколи не просив. Він міг попросити для учнів. 12-річний спортсмен з греко-римської боротьби Богдан Анохін каже, історія життя Якова Пункіна надихає його на нові звершення у спорті. Я займаюся боротьбою вже Я відвідую тренування з боротьби вже 5 років. Вирішив продовжити спортивний шлях дідуся. Я знаю про Якова Пункіна, що він дуже сильний борець. Це незважаючи на те, що потрапив до концентраційного табору, він зміг не зупинитися і продовжити свій шлях. Після таких таборів люди помирають, а він зміг вижити та не зламатися. Він перемагав і став олімпійським чемпіоном. У майбутньому я хочу також стати олімпійським чемпіоном. У 2018 році на алеї трудової слави в Запоріжжі відкрили скульптурну композицію олімпійському чемпіону Якову Пункіну. Проте президент міської федерації греко-римської боротьби Валерій Смирнов каже, що має бажання, аби і одну з вулиць було названо на честь запорізького спортсмена. У 2001 році, коли я написав лист міському голові, цей процес нібито зрушив з мертвої точки. Представники міської влади казали, так, будемо робити. У 2015-му я знову написав лист до мерії. Мені відповіли, що така вулиця вже є. Я здивувався, але потім почав розбиратися. Виявилось, вулицю на честь Якова Пункіна назвали у котежному містечку на Бабурці. На карті я її не знайшов. 2 роки тому у залі засідань Вознесенівської районної адміністрації були публічні слухання. Люди висловили бажання перейменувати вулицю Дивногорську на честь видатного запорізького спортсмена Якова Пункіна. Сьогодні під час заходу ми вирішили звернутися за допомогою до президента України, аби він посприяв у вирішенні цього питання. Дар'я Пасічник, Геннадій Курчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.